Вмикаємо звук. Доброго ранку. Єсть у мене звук. Чудово. Ну що ж, я знову єсть. Ви в мене теж єсть. І ми з вами на 72-му капітулі. Доброго всім ранку. Поїхали. Іх діє вен і іх гін альс. Яка між ними різниця, між цими двома формами? Що це? Поїхали. Я збільшу його, можливо, якщо в мене получиться, бо я хочу розібрати. Ага. Ось ці бульбашки. Ну, давайте. Wenn ich mit dem Zug nach Hause fahre, lese ich ihm. І він розповідає, ось що він дуже часто їздить туди-сюди. Відповідно, він з собою бере книжку і читає її. І він каже: оцей wenn, коли я їжджу. Ось ця формочка wenn, це не формочка, ось формочка, це теперішній час, це presence, а wenn – це коли, виходить. Добре. Тепер у нас з'являється als. І він розповідає, als ich letzte Woche nach Hause gefahren bin, а ми з вами одразу впізнали, навіть не дочитуючи, що це gefahren bin, що це за bin gefahren, це минулий час. А який саме із них? А саме це перфект. Тобто, hat der Zug auf einmal mitten auf der Strecke gehalten? Потяг зупинився посеред полотна. Ось, напевно, чому він зупинився. І тут ми з вами перекладаємо цей als, це в той час як. Бачите, теж коли, получається, в минулому часі. Тут важлива примітка. І цікава вона, і важлива. Дивіться. Пишуть на ось правило перше під цією картинкою, а ось це правило буде стосуватися другої картинки, ось цієї ситуації з полотном. Wenn, коли це Gegenwart, це теперішній час, і Zukunft в теперішньому часі коли, і в майбутньому коли, що там сталося? In der Vergangenheit nur für Routinen und wiederholte Ereignisse. А у минулому лише коли у нас рутина і повторюваний якийсь успіх. Дивіться, іма. Бачите, вони спеціально для нас поставили оцей завжди, щоб ми були в курсі справи. Wenn ich im letzten Jahr mit dem Zug nach Hause gefahren bin, habe ich gelesen. Ось це речення, воно схоже із цим, але різниця в тому, що це була дія, повторювана в минулому часі, розумієте? І відповідно, вона була повторювана, і відповідно, у нас буде wenn. Якщо у нас als пишуть einmaliges Ereignis, einmaliges. Einmaliges німецькою означає, що це єдинажды, одна подія. In der Vergangenheit, побачили? Vergangenheit, в минулому. А тут в теперішньому і майбутньому. А якщо тут в минулому, то не einmaliges, а wiederholte. Ось це слово ereignis. Бачите? Ereignis. Wiederholte. Зрозуміли, яка між ними різниця? І те коли, але when в теперішньому, в майбутньому і в минулому для повторюваної дії, а als тільки в минулому для однієї. Кінець. Правило закінчилось. Правило маленьке, але на нього купа вправ. Відповідно, зараз я дістаю свою книженцію. І ми будемо з вами робити вправи. Дивіться, schreiben Sie Sätze mit wenn und als, нам кажуть. Приклад у нас є, це успіх. Так. Wenn du heute Abend kommst, können wir gleich ins Kino gehen. І в кожному випадку ми повинні знати, чому тут саме той кон'юнкціон. Wenn. Wenn du heute, сьогодні, коли ти прийдеш сьогодні, або якщо ти прийдеш сьогодні, то ми можемо піти в кіно, тому що when може перекладатися ще і якщо. Добре. Що тут у нас робиться? Тут уже нам, бачите, підказки є. Вони полегшили нам роботу. В перших чотирьох буде when, але головне зрозуміти чому. А в 5, 6, 7, 8 als. Але теж треба зрозуміти чому. Давайте розуміти. Так, друге, то це ж його треба ще побудувати. Поїхали. Значить, так. В кого які пропозиції? Wenn Sie, коли ви час матимете, кома, хочу я вас із задоволенням на кафе einladen. Пойдет?
Я думаю, захопила всі речі, правда? Я захопила всі речі. Є всі речі. Я Нема молодець. що де Ти не хочеш йти? Прекрасно. У мене заняття прямо всі. Значить так, що робимо? Wenn sie Zeit haben, кома. Що далі в нас притягується? Присудок. Möchte, хто, ich, кого, sie, як, gerne, куди, zu einem Kaffee einladen. Ось така ситуація. Чому тут стоїть вен? Та тому що тут йдеться про теперішню ситуацію. Не минулу, а теперішню. Добре, давайте дивитися знову вен. Коли усе готовим є, зможемо ми додому піти. Я пропоную побудувати це так. А ви дивіться, у вас буде так чи не так? Wenn alles fertig ist, кома. Присудок притягуємо. Können wir nach Hause gehen? Ви бачите, це порядок слів у німецькому реченні із wenn. Якщо у вас wenn стоїть попереду, wenn alles fertig ist, ви ставите кому і далі притягуєте присудок із наступного шматочка речення. Оце собі запам'ятайте. Als працює так само. Зрозуміло? Давайте дивитися четверте. Так. Пропоную такий варіант. Коли машина поламається, повинен ти її швидко на веркштат привезти. Ну, ось таке. Я думаю, я захопила всі. Ану, зараз побачимо. Wenn das Auto kaputt ist, кома, musst, хто, du, що, es, schnell in die Werkstatt bringen. Пойдет? Пойдет, нормально все. Тепер дивимося на als. Als er gekommen ist, кома, hat sie sofort der Raum verlassen. А чому тут als і як це речення перекладається? Як взагалі воно побудувалося? Дивіться, це я захопилася, треба було перекласти спочатку. Значить так, als, потім хто, er, потім gekommen ist, а ми бачимо gekommen ist одразу, що це є минулий час, кома, hat sie, значить це вона, sofort одразу den Raum, кімнату, verlassen, покинула. Тобто, як тільки він зайшов, вона вийшла. Als тут перекладається як тільки, так, коли, як тільки, таке інше. Минулий час, минулий, дія одна. Не виходив же, можливо, це і періодично ставалося, Бог його знає. Але нам розповідають, у розповіді це сталося єдиножди, один раз, значить, Альс. Добре? Давайте дивитися в шостому. Альс теж. Коли вона отримала посаду, штелі тут є, вона влаштувала вечірку зі своїми друзями. Я думаю, тут буде так. Давайте робити. Альс хто? Зі що? Діної штеля bekommen hat, бачите, буде у нас перфект перевернутий, bekommen hat, кома, притягуємо присудок. Hat sie з ким? Mit ihren Freunden, що eine Party gemacht. Клас, клас. Тепер ми дивимося сьоме. Так, як він минулого тижня унфаль, нещасний випадок, аварію мав, повинне, зараз придумаємо, авто на СТО буде, це ще й пасив у нас буде, відправлено. Хорошо, що зробимо? Альс хто? Е, коли? Letzte Woche, що? Den Unfall, hatte, а ми з вами вчили, що це претеритум, hatte, кома, musste, що? Das Auto, куди? In die Werkstatt, gebracht werden. А він стоїть уже побудований, правильно. Gebracht werden. Все. Якщо у вас виникають питання по цьому, кажіть, значить, якісь теми треба підняти. Йдемо далі. Коли ми мали відпустку, йшов постійно дощ. Als wir Urlaub hatten, претеритум, ich, hat es die ganze Zeit Герегнет. Ось такий ситуаціон. Ось так ми його зробили. Ну, тут були підказки, але правда, треба було складати саме. Ну, нічого. У нас є успіх, боже, яке воно велике. Чим далі граматика, тим більше вправ. Ну, це добре, знову.
А тепер самі речення побудовані, а треба when або else. І знов-таки довести, зметикувати. Чому when? Чому else? Так. Поїхали. Приклад є? Нема нічого. Першому when. Тому що. Майбутній час, Морген. А, ви вже в курсі діла. Так і є. Давайте друге. Це повторювання теж when. Ну, мабуть, Доведіть. прибирати квартиру. Доведіть. Неодноразова дія. То що це? Вен. Це В. Прекрасно. Минулий час, Вен. Олексій, якби у нас була більша аудиторія, я б спитала, чи є інші думки? Інших думок нема, бо є тільки я, але в мене теж є інша думка. Дивіться, його, якщо перекласти, може, я помиляюсь, чому я сумніваюся, що я помиляюсь? Дивіться, зі вона вчора час мала. Значить, це не повторювана я, це айн малі. Вона прибрала кімнату. Тобто це не повторювана дія, це ж було вчора. Хіба вчора може повторюватися постійно? Ні, ні. Ні. Я просто про дію. Те, що прибирає, ну, неодноразова дія. Тобто те, що трапиться не одного разу в Вона людині. то прибирає собі періодично, звісно. Але ж ми говоримо за вчора, розумієте? В тому ситуаціон. І за того буде Альс. Якби не було того гестен, але все одно вона ж колись цайт хате, все одно вказано пункт, що вона хате. Значить, буде коли. Коротше, як його не повернеться, буде Альс по-любому. Добре, давайте щось в третьому поставимо хороше. Вен. Тому що не. Наступні тижні. Я. Мадрид їде. Ага, давайте четвірочка. Ну, це Альс. А чому? Я погоджуюся, що це Альс. Минулого тижні в Мадриді була. О, так, Побачимо. дивилась, Я. да, Побачимо. Фосбальшпіль. Прекрасно. Це ж не періодична. Тому ми поставили Альс. Єсть. Давайте 5. Те саме. Дивіться, Альс. я, коли минулого року в нашому місті він був, приїхав, то він нікого не знав. Це ж не періодичне. Це буде Ні. Альс. Хорошо. Давайте шосте. Ну, є зараз, теперішній час, то вен. Та й на тому саме. Можна навіть не дочитувати. Побачили єць? Ні, треба дочитувати, насправді. Врідні совєти. Так, сьоме. Вже так. Ану самі. До Альс склоняюся, але. Склоняюсь. Значить, щось туди склоняє. Що? Переклад вас туди склоняє. Дивіться. Коли я годину тому додому прийшов, він описує цю подію. Він же не приходив. Пусть. Може, і приходив, бо я знаю. Але тут написано, Марлен уже підготував, чи це вона, чи він, бо я знаю. Зготувала вже їжу. Так. Я. Це Айнмаль. І я думаю, що це Айнмаль, тому Альс. І останній, восьмий. Вен наступний тиждень додому прийде. Нехсте. Ми вже хитрі, ми в курсі справи. Чудово. Так, ви думали, що це кінець? На цьому можна було б і розійтись, але ж ні. Гляньте, яка красота. Буду знущатись до останнього. Так, ну, короче, дивимося. Gegenwart oder Vergangenheit. Тут простіше якась куценька вправо, слава Богу. Один зі цю und ergänzen sie wenn oder als. Тобто нам тут треба поставити якусь інтригу із них. Хай буде так. Ich freue mich, я радію. Так, де мій олівець? Зараз ми будемо радіти. Так. Ich freue mich. Коли мені було 10 років, тут... Їх цен є реальтвар. Якось. Не сходиться теперішній Ні, ні, час ні. з претеритумом. Хотіли вони нас ловити, але ж не вийшло. Так, добре. Es plötzlich an der Tür geklingelt hat. Якась глупость. Так, давайте, знаєте, що поставимо? Це, що ти зі мною, хоч в часах воно сходиться. Комст, теперішній. Я радію, що ти зі мною їдеш в Улауб. Пустка. Я.
І ми поставимо тут альс тут взагалі не пляшет. Дві теперішні форми вен, і ми його перекладемо. Зараз ми все підтасуємо, і буде все дуже гарно. Що ти? І... Фрой міг вен ду ім а Орла, да да, да вен, вен ду ім орла опцу мір комст. ми альс не поставимо при всьому своєму желанні. Вен буде. Коли ти зі мною їздиш у відпустку, швидше за все, що він або вона їздять іноді самі, і вони не подобається їм це. Відповідно, робимо ich freue mich, це, і ставимо wenn. Так, що там gestern, вчора? Якщо gestern, одномоментно, Альс. по-любому als. А давайте з'єднаємо його. З чим? Так. Einen Час мабуть, час мати. Де? Де хабен теперішній час gestern hatte А, ich ні. gerade Ні, там einen минулий. gekauft als sie Zeit haben. Не підходить. Als Люслих. an der Tür geklingelt hat. Я собі готував кофійок, а тут і в двері подзвонили. Хорошо, als зійшлося, а забираємо. Лишилося B і D. Уже видно. Давайте, kommen Sie doch bitte vorbei. Коли матимете час, майбутній час. Zeit haben. А з'єднаємо з чим? З. Wenn І так і є. Kommen Sie doch bitte vorbei, wenn de Sie Zeit haben. І лишилося в нас тільки Б. Ану, получиться з'єднати? Я Wir Deutschland так. willkommen. А чим? Ich zendiere alt war. Коли Альс. я... Ну, один раз 10 років буває. Такі. Ось і все. А якщо ми такі хитрі і мудрі, ось нам вправа така, що повеселімося вже. Einmaliges. Одна дія. Ну, це не одномоментна, єдинажды, як вона перекладається українською? Одноразово або. О, дякую. Не треба повзати словнику мені. Wiederkehrendes Ereignis або повторювана дія. Додайте wenn oder als. Нам треба прочитати повністю весь цей шматок, оцей it, щоб зрозуміти, що де по перекладу. Ну, давайте цим займемося. Тут кожного разу ganz nervös, тому wenn in den letzten Wochen mein Handy geklingelt hat, war ich jedes Mal ganz nervös. Я погоджуюсь, Вен. Аба. Коли задзвонив, але остання п'ятниця було таким чином. Це Альсі. Коли задзвонив, то виявилося, що це тадзехліх на самом деле, насправді, Зофі. Єсть. Двіжку так само, так і підтягну, бо іть-іть-іть. Ну, тут Альс, Гестер вчора в 7:30 Я хто просто не на роботу розуміє, той прийшов. я. Ми не будемо розжовувати, бо вже ж розжували. Але може комусь не ясно, то пишіть, будемо жувати, да? Альс в першому, нормальвайзе. О, ну нормальвайзе, уже ясно, що це буде що? Іть. Зазвичай повторювана дія. Вен. Відповідно, wenn gekommen ist, war noch keine da. Є. Та й на тому все. Єсть. Трієчка тепер. Ну, тут вен. Кам. А, ні, кам, це в претеріті. Так, зараз почекайте. Претеріті також. Давайте переклад. А, хоче також в школу ходити, ага. Уже ніхто нічого не хоче. Хотів. Хотів, да, хотів перетерити. Коли? Коли моя сестра в школу пішла, хотів я також Обов'язково. піти на школу, так. А коли вона пішла? 1 вересня. Вона підросла, там 6 років чи 7, і в путь. Да, альс, альс. Єсть. Я ось тут буду зараз. Аби іх. Тут кожного дня, тому вен. Тому єсть вен. Успіх. Прекрасно. І четвірочка.
Перший однорога Альс. Зараз я Сонечко, начитаю цум повністю. Ну, Ерстен Маль. Ерстен Маль. Я просто. Геніально, дякую. І останнє. Я хочу перекласти це, Олексію, зараз. Так, ми поставили. Альс, коли я вперше. В минулому році маю, а чи звідки ми? Дивіться, ще час. Абат Геба, це роботодавець. Ми, здається, не вчили цього роботодавця сьогодні, наразі. Значить, коли мене представили роботодавцю вперше і рекомендували, я дуже боялася перед співбесідою. А останнім роком, в останньому році, я часто позицію змінювала, напевно, роботу чи що воно таке, і звикла дівьонт до цього, і трошечки-трошечки хвилювалася, коли мене представляли. Значить, це Вин, тому періодично що ставалося. повторювалось так. Вона тобі йшла, росла по кар'єрній лісниці, є поліцай без ух, цього ще нам не вистачало. Ну таке все буває. Вен і Альс. Хайкат. Ого. Боже мій. Добре. Олексій, я буду його піднімати трохи. Ну давайте. Завдання наступне. Те саме. Бачите? Вен оде Альс. Гайда. Хай Катрін. Уже омлет стендом. Альс, Альс їх амлетстен донерстох. Єсть. Тепер ми оце будемо робити зараз. Зараз я піднімала трошечки. Ось. Ну тут вен. А, ні. Ні, а вона ж на регулярно Альс, працює. Альс, офнете. Двері Єсть. відкрила так. А зараз будемо це іма. Ну, завжди тому вен. Так і є. Ось це тепер. Теперішній. Оп. Теперішній вен. Теперішній. Оп. Значить, Вен. вен. Я. Зараз перейдемо сюди. Іч-іч. Ну, тут Тут Альс, мабуть. Альс буде. Як тільки я це почула, одразу я подумала про Ханас. Я іма. Іма це іма. Вен. Це вен. Аби що? Ну, тут Альс, мабуть, тому що поліцейські. Можливо, ми зробили неправильно. Ну, ми сиділи вдвох і ми зробили так, як нам хотілося, правильно? Ми не читали, ми не перекладали, ми просто виконали справу. Якщо комусь потрібен переклад, хтось не розуміє, то ну, сигналізуйте, як я завжди кажу, сигналізуйте. На наступному занятті це буде в неділю. Зараз я поспілкуюся з Олексієм. Верен, бефо, нахдем і зайд. Ось у нас є з вами ось такі ситуації. Як бачите, у нас вже пішли складені речення. Складені речень із використанням тих часів, які ми з вами вчили. І багато людей мені пише, що вони буксують. Я вже не звертаю уваги, не пишу це в групу. А що там ви? А як ви от порадите? Я просто раджу передивитися наші відюшки ще раз, тому що там це все є. Плюс кванперфект ми вчили. Перфект і претеріту також там є. І презенс, ну презенс це ясно. Відповідно, ось це ми будемо з вами розглядати. Тепер, Олексію, на 9-ту годину я напишу людям в нашій групі, як завжди. Я хочу з вами порадитися, тому що ви мене часто їсть, найчастіше за всіх, напевно, якщо я не помиляюся. Дивіться, сьогодні я запланувала людям оцей же ж курс, який у нас урок. Я забула, що сьогодні субота, і записала урок наперед вам. І він прийшов. Відповідно, я 37-й, сумувався. так. Та ситуація, що ви зробите?
Відповідно, я не впевнена, що ви сьогодні подивитеся, його розберете, попрактикуєтесь і будете готові на наступний. Сьогодні ж ввечері має бути наступний. Як ми з вами зробимо? Я раджуся з Олексієм, бо більше нікого немає. І він до мене приходить в суботу. І дядько Брелин, місяць. Значить, знаєте, як я можу зробити? Якщо ви хочете, на 17:00 за фільмом ви можете прийти. А якщо ви будете собі відпочивати, то ми можемо зробити, я цей урок запишу сама. 30, який він там, бо я знаю. На Дядько. 37-й був сьогодні зранку, Так, ви дядько скинули. дуже брали. Я нічого не чую, що я кажу. І відповідно я можу його просто записати і закинути його в відкритий доступ, як я це роблю завжди. Ми з вами позаймалися, і я його закидаю в відкритий доступ. Люди дивляться собі. Як вам такий ситуаціон? Може бути і таке. Так само для дітей я можу записати, теж запишу урок і відкрию його ввечері відкритий доступ. Бо дуже знов таки багато питань, одних і те саме. Хай люди дивляться. Як вам такий ситуаціон? Чи ви хочете прийти і зробити його той урок? Ну, в принципі, б я за те, що зробити, але якщо нікого більше не буде, якщо вам зручніше, дивіться, як вам. Скучно і грустно. Давайте зробимо. Прийдемо на 17:00. Може, ще хтось підійде. Я? Вам треба повторити там, може, ви не бачили той урок, бо він прийшов тільки сьогодні, о 7-й. Комператив і суперлатив. Зміни прикметників. Порівняння грубо. Ну, краще, краще, так. Ну, тоді бачимося сьогодні. Добре, я вас чекаю. Хорошого дня. Побачимося ще раз Дякую вам сьогодні. також. До зустрічі. Пока. До Дякую. зустрічі.